Місто, яке місяцями у чорному диму від постійних вибухів. Обстріли як були 24/7, так і йдуть. Нічого не міняється. Апокаліпсис. Місто, що палає від ударів російської артилерії і де не припиняються стрілкові бої. Ближні бої, штурми, як були по 6-8 разів в день, так вони відбуваються. Ні, от за вчорашній день у наших сусідів було 3 прориви. Тобто постійно йдуть якісь піхотні бої, постійно йде піхота, постійна перевірка боєм. Нескорене місто, про яке дізнався світ. Перед поїздкою сюди, у Вашингтон, я був на передовій, у нашому Бахмуті, у нашій фортеці на сході України, на Донбасі, яку російські військові та найманці штурмують безперервно з травня. Атаки щодня і щоночі, але Бахмут стоїть. Бахмут. Ще навесні тут проживало до 70 тисяч людей, нині спустошене. Залишилося не більше тисячі. І ті, майже з порожніми руками, під обстрілами намагаються встигнути застрибнути в евакуаційне авто. Красивий город був. Привітаю вас. Розбілений. Нету города. Не боїтесь. А діти, що вмить подорослішали від ракетних ударів, на згарищі своїх домівок показують, як їх розстрілюють росіяни. Ось вона попала в ракету. Ось вона. Руський мір. Город герой Бахмут. Розтрощений, згорілий Бахмут, колись затишне українське містечко Донбасу, і у руїнах стоїть. Фортецею, яку зліта постійно атакують російські військові всім, що мають в арсеналі. Це артилерія, міномети, танки, БТРи, якась гусенична техніка, літаків. Спочатку рашисти для взяття Бахмута пішли традиційною давньою тактикою – вогневого валу. Це тактика ще з Першої світової війни. І ось вони зі своєї лінії починають обстрілювати нас, всім, що в них є. Обстріляли, підсунули свою артилерію на 100-200 метрів вперед. І знову обстріляли. І знову підсунули вперед. Тобто вони вижигають місцевість таким ось артилерійським вогнем. Але після кількох місяців ця тактика розбилася об сталеву оборону ЗСУ. І замість очікуваного результата – поля, засіяні тілами ворогів. За даними Інституту вивчення війни, за останні тижні окупантам не вдалося збільшити темпи просування. Ближче вже до зими вони взагалі там, ця лінія майже не змінює свою, не змінюється. Тобто вона майже залишається на місці. А хоча десь на початку літа вона ще так активно рухалась. А наші оборонці з самого Бахмута кажуть, на деяких ділянках ворога вдалося відкинути. Останні новини по Бахмуту були відкинуті всі війська Російської Федерації, всіх орків з самого міста і з там приміських частних секторів. Але зараз вони все більш своє, як би правильно сказати, всі свої сили направляють по флангам, тобто на північ і на південь від Бахмута. Із тактики вогневого валу росіяни переключилися на атаки малими групами. Ми з вами спілкуємося, у нас тут аеророзвідка передає, що можливий прорив ворога. Відправляють 3-4 військовослужбовці, які йдуть подивитися, які в нас вогневі засоби на позиціях є. А після цього відправляють більш укомплектовану групу або накривають ці позиції артилерії мінометом. Перевага ворога у піхоті та озброєнні. По силам вони нас переважають десь один, як мінімум, до 3-4. По засобам у них може працювати на одному напрямку там 20-30 дул мінометів, а у нас 2-3. Там може, можливо, 4. Але останнім часом боєкомплекти ворога переведені у режим економії. І тут неабияку роль зіграла бавовна у російських тилах. У них знищуються логістичні центри, де накопичується все це. Уявіть собі, скільки було складів зроблено росіянами, скільки було їх там устатковано. І зараз вони всі підриваються, і коли немає складів, ну, чим стріляти? У хід російське командування пускає розхідний матеріал – солдат. Кого не шкода – пригожинський призов. Суміш зеків та мобіків. Я так розумію, що Пригожин взяв на себе якесь політичне зобов'язання, перед вищим керівництвом держави. Йому конче необхідна перемога, і він кидає своїх зеків постійно, просто ще, оскільки час йде проти нього. Вони просто йдуть, тому що все в них тримається на страху. Тобто, ні одного полоненого, якого ми брали, це було не один, не два, не три людини, вони самі казали, що якщо ти йдеш, відступаєш назад, тебе ж свої пристрелять.
жодної військової цінності. Нещадно до своїх громадян політика руського миру жене чергову партію ординців на Бахмут з однією ціллю – створити декорацію хоча б якоїсь перемоги. Коли після масштабної поразки на Харківщині, ганебної втечі із Херсона, свої ж цивільні росіяни вже відвертаються від військової пропаганди. А тепер друга хвиля мобілізації, якщо так можна окреслити. А якщо народ не дивиться військову тематику, не споживає цей продукт, цей такий сурогат військовий, то як його тоді на війну відправляти? Тобто для них це великий головний біль, і це можна, цей гештальт можна закрити тільки реальними перемогами, не вигаданими, тільки реальними. Тому ось вони б'ються за будь-який населений пункт і навіть анонсують. Зараз, якщо вони відійдуть від Бахмута, вони сконцентрували тут велику кількість людей, які з херсонського напрямку перейшли сюди. Якщо вони зараз і тут облажаються, для них це буде карколомно, знаєте, як поразка поразок. Без сну і перепочинку. Буває таке, що хлопці на позиціях по 2-3 дні не сплять і там сидять в окопах. Українські військові в фортеці Бахмут знекровлюють російську армію, і саме цю битву експерти та аналітики вже називають вирішальною у цій війні. Вони сковують велику кількість російського угруповання. Тепер просто уявіть собі, яка кількість логістики зосереджена на тому напрямку. Тобто такий великий магніт для того, щоб стягувати туди максимальну кількість російських військових, для того, можливо, щоб забезпечити прорив на якихось інших напрямках, де цих російських військових стало набагато менше. Незламні ЗСУ у майже стертому ракетними та артилерійськими ударами місці вже вивчають іноземні армії. А самі ж українські військові свої надлюдські звитяги пояснюють одним. Чесно, я не знаю. Ну, українці якась, знаєте, надкрута нація. Мені складно це пояснити. Воля, ця свобода до останньої краплинки крові, вона в нас просто в крові. Ірина Баглай, подробиці, марафон «Єдині новини», телеканал «Інтер».